Вони просять, щоб не було тих можновладців, які там внизу позалишалися. Треба всіх вичистити. От, і поставити нові особистості, нові, які там є, яких гнобили весь час. Я коли проїхав на Донбас початку року, я був схвильований тим, що я побачив. Це була держава, яка, коли ми будували нашу Україну 15-18 років назад, це руїна. До якої степені там наших людей зажали. Я хочу просто, щоб люди із Донбасу, вони вже частково знаходяться у нас, в центральній Україні, в західній Україні, щоб вони побачили, як наше суспільство, наскільки воно продвинулося. Люди вже, ті, хто побували в центрі, на заході, вони вже повертаються, вони бачать, вони пройшли, вони вже переформатувалися. І я хочу, щоб весь Донбас побачив це і прозрів. А воно так є, ми коли звільняємо нові території, люди їдуть, бачать, люди тянуться за нами. Ми йдемо і за нами працюють школи. Перший дзвоник ми провели буквально біля самої лінії фронту. У нас є світло, у нас є газ, але з тієї сторони там руїна. І люди це бачать. В них є з чим порівнювати, тому що зараз йде ротація людей, які їдуть, наприклад, за теплими речами, і вони вже бачать, яка різниця. Люди нас зустрічають і стають на коліна і плачуть, вибачаються, кажуть, вибачте, що ми так поступали. І я хочу, щоб ті люди, які олігархи, які довели країну, які призивали до сепаратизму, які сидять зараз тут, в Києві і в інших великих містах, що вони вернулися, тільки вернулися не на нові посади, а вернулися, закатали руки і працювали разом з нами на відбудові нашого Донбасу, а не сиділи тут і проїдали остатки свого капіталу.